Тільки подивіться, яка краса. Це ось поля Хеміскофен, замок на горі. Ось така тут місцевість. Я тут уже 3 тижні після чого? Після Буху, Альштеттена, Штекборна. Я тут теж буду скучати. От в Штейборні, в Бухі були там щось 3-4 дні, ну 5 днів. То там я не встигла звикнути. Тут я вже звикла. Трошки буду скучати, коли поїду за це місцевості. Що я буду гуляти в полях. Де ж я в Шафхаузені буду гуляти в полях? От там. Та гора нагадує замок, але там немає замку. Там просто такі мальовничі такі схили, що здається, наче це замок. Але це не замок, це просто гора. Іде трактор. Ні, це велосипед їде. Хеміскофен. Маленький такий. І замок над Штайном Райном. Ось там Рейн. Це на берегах Рейну. І в протилежний берег теж такі схили круті. Це він туди ось і ходить між горами. В сторону Шафхаузена. Отакі воно все при. Тут сонце вже сідає. Якісь тепличні накриті поля. Ось такі мальовничі краєвиди. Казали, що їхати в село в Швейцарії погано. Нічого поганого, тут класно. Дуже класно. Свіже повітря. Рейн той 10 метрів від будинку. Щовечора, щодня при гарній погоді можна ходити в поля, в ліс, до замку, до Рейну. Все намагаюся змусити себе бігати зранку, але не бігаю. Так ходжу ввечері. Якщо вранці не бігала, хоча б увечері пройтися. Ось такі гори. А ось там за горою Німеччина. Там Зінген. Туди їздимо на скупатися трішки їжі. Там дешевше. Але не набагато дешевше. В Швейцарії теж можна знайти знижки. І в коопі фікс прайс, так що все нормально. Але в Німеччину теж цікаво поїхати трішки погуляти. Ось такі поля. Це пшениця. Здається, не знаю, що це. Там Шафхаузен. Скоро, мабуть, туди вже переїду. Хотілося б, звичайно, приїхати в Штайнем-Райн. Штайнем-Райні цікавіше, але в Шафхаузені теж є на що подивитись. Там є водопад. Ще туди не їздила, треба з'їздити. Якось знайти час і поїхати на водопад. Але краще їздити в будні дні, тому що у вихідні там може бути багато людей, і може бути все платно. Це найдорожчі дні, коли зробляються ці туристичні розваги. Так. Завтра я, мабуть, не зможу з'їздити в Штайнем-Райн. Завтра їду в Шафхаузен. За грошима, за решту грошей. Які мені мають дати за квітень.
ще за квітень. Невідомо, коли можна буде зробити вже картку банківську. Треба буде економити гроші. Або їздити за гуманітаркою. Я так і не їздила за гуманітаркою, за їжею. Які краєвид. Треба буде в суботу все ж таки наступно з'їздити. Там вже арбузи дають, і дині. Ну, полуниці вже, мабуть, давати не будуть, тому що полуниці вже тут трішки відходять, але це привозні, мабуть, потім будуть місцеві. Нова навала полуниць буде, то вони вже дешевшають. Так, купила малину і голубику, як це воно там називається, зі знижкою два по ціні однієї. Два пакетика разом. Десь за 5 франків. Небагато, як для Швейцарії. Чи йти далі, чи вже вертатися. Ще далеко так не заходила. Тим більше ввечері, он який той берег, другий, це вже лівий берег, це правий берег, це лівий берег. Лі навпаки, це лівий берег, то правий берег. Що він тече по напрямку мого руху. Цей Рейн, ось знайшла квітку. Ой, не квітку, а листочок. Ой, клівера, 4 листочки. Не посміхнеться вдача, що це не тут покосило. Пшениця тут покошена, тут не засаджено, тут просто поле. Там корівки, ось там маленькі корівочки ходять. Угу. Сонечко вже сідає, що буду вертатися. Я буду скучати за цими краєвидами, коли поїду в Шафхаузен. В Шафхаузені теж, звичайно, є на що подивитися, але все одно. Я вже тут 3 тижні, вже звикла тут до всього. До життя. Сьогодні було якесь свято, влаштовували 1 травня. Вчора носили Діву Марію в цьому скляному ковпаку під дощем. Ну, тут є розваги. В селі сільські розваги. Та гора схожа на замок. О, сьогодні класно, немає. Та що така погода? Шикарна. Шикарна погода. Що, мабуть, піду назад. Там за заборчик такий. Такий Хемісхофен. Це село Хемісхофен, де ми живемо. В принципі, жодна людина, яка була зі мною в Штекборні і в Фальштетені, вже немає зі мною. Тобто всі кудись роз'їжджаються, хто куди. Тому підтримувати зв'язок з людьми якось дуже складно.